Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь Юдеям, як і до нього прийшли я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде, знайде пашу, злодій не приходить, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать. Бачить вовка, що надходить і кидає вівці, да біжить геть. І вовка пає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці, ще інші вівці маю, що не з тієї кошари. І їх можу привести, вони почують мій голос. І буде одне стадо, і один пастир. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь, Христос рождається. Славіть Його. Я прийшов, щоб мали життя, і мали його вповні. Мали його вповні. От і для нас зрозуміти, що це означає вповні, в повноті. Бо коли ми дивимося на своє життя, в різні періоди свого життя ми по-різному розуміли, як це своє життя маємо прожити. В різні періоди життя ми розуміли, що для нас важливіше, краще. І ми ж були тими самими людьми. Чи це не здається нам трохи дивне? Ми ті самі люди, а в різні періоди свого життя по-різному цінуємо життя, по-різному цінуємо ті чи інші речі, людей. І це є, правда, небезпечно. Що в різні періоди життя ти вибираєш різні цінності, різні вартості, різні напрямки. По-різному вживаєшся своє життя. І так бачимо, не осуджуючи людей, люди кидаються часто від одного до іншого. Та що люди, кожен з нас кидається. То-то хоче робити, то-то, то тим займається, то-то вкладає час. Хтось і більш стабільніший, хтось менш. Але навіть коли хтось більш стабільніший бачить, що вклав величезну частку свого життя, потім бачить, що то не до кінця важливе для нього. А потім відкриває, що не важливе людям. Коли більше живе, бачить, що то не важливе для людей. Хто є святі? В людській мові каже «holy person». Holy person, з однієї сторони, це особа, яка свята, а в той же час holy person – це особа, вживаючи інше слово, це особа цілісна. Те, що каже сьогоднішнє слово – повна. І це є покликання кожної людини цілісно прожити життя, не фрагментарно, але цілісно, щоб так, як мозаїка складається з різних частин, але вона виходить гарною мозаїкою, так як цей храм складається з різних частин, а він є гарним храмом, так і наше життя, що було в житті святих, тих holy person, що їхнє життя було цілесне, вони вповні прожили. Тому хай Господь для нас подасть цю відкритість на Бога в кожному життя. Щоб ми, стаючи вранці, казали, Боже, як мені прожити найкраще цей день? Як мені найкраще вжити цей день? Як найкраще мені вживати ціле своє життя, бо я буду його вживати? Щоб це була завжди відкритість на Бога.
Ми не зможемо уникнути суб'єктивності, як я згадував на початку, що різні періоди життя ми суб'єктивно бачимо на своє життя, на його важливості, цінності, напрямки. Але чим більше ми будемо ближче до Бога, тим більше буде згладжуватися ця суб'єктивність. Все меншою вона буде. Все ми будемо в цілісній повноті бачити себе, життя і обставини життя. Тому будьмо відкриті на Бога, який дав нам це життя, і хоче як найкраще, що ми в радості, в щасті, в повноті це своє життя прожили.